Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Южинські новини» у студії Юля Гринишна. І далі про головні події в місті. Южинці мають укласти договір з новим постачальником електроенергії. Військкомат змушує ОСББ вручати повістки жителям будинків. В міському музеї відкрилась виставка, присвячена Дню захисника України. Підписувати чи ні? Квитанції за електроенергію викликали запитання у южинців. Разом із рахунками люди отримали бланк заяви приєднання. У ній йдеться про укладення договору з новим постачальником електроенергії. Фото заяви було опубліковано южинцем у соцмережі. Текст додатку спричинив обговорення серед користувачів. Аби дізнатися, що саме занепокоїло южинців, ми вийшли на вулиці та поспілкувалися з містянами. Наші журналісти також спробували отримати офіційне роз'яснення наслідків зміни постачальника електроенергії. Подробиці дивіться у матеріалі. Ось такі квитанції за електроенергію отримали южинці цього місяця. Заява приєднання, про що у ній йдеться та як розуміють мешканці міста цей додаток до квитанції, ми вирішили запитати у них самих. Ті, кому прийшла подібна квитанція з додатком, уже встигли ознайомитися із текстом заяви приєднання. Версій, що саме означає підписання договору з новим постачальником, у южинців декілька. В принципі, так, все зрозуміло. І що означає? Що міняється просто енергопостачальник. Угу. Тобто ніяких додаткових витрат від вас? Ні, це нічого не значить. Просто там в Одесі міняють хазяїна. Так, да, трохи розібралися. Це змінюється власник енергопостачальної компанії, який не буде погоджувати свої ціни з НКРЕ. Я спросив, говорю, що треба тут оплачувати. Сказали, що просто оплатіть і все. Я ага, не а що означає ця заява приєднання? Даже не знаю. Відреагували користувачі на подібну інформацію теж по-різному. Я піду в службу виясняти, тому що це мені зовсім не знайоме. А що вам не подобається тут? Ну, я не розумію. Ми договір з ними підписували, а зараз знову якийсь договір. На якій підставі? До кого п'яти вияснять? Ну, в службу, до директора. От тут розписались, тут і там. Порозписались, потім відрізають. От це, по-моєму, відрізають щось. І... А? От цей верх відрізаємо. Вот это наші платіжки, тут верх відрізаємо і оставляємо їм. Протягом двох днів ми намагалися отримати роз'яснення додатку від офіційних джерел, проте ні телефоном, ні на камеру офіційної відповіді ми не отримали. Обленерго готується інформацію на голосування обще, яке обленерго масово потребителів своїх відомих. І так само потім нас дадуть вам коментарі і відповідь на ваші питання. Стаття, у якій надано роз'яснення подібних заяв приєднань, з'явилася на сайті «Облвість» 10 жовтня. Публікації автор посилається на прес-службу акціонерного товариства «Одесаобленерго» та наводить цитату. Справа в тому, що користувачі неуважно читають ці заяви. По-перше, це ніяк не відобразиться на тарифах і якості послуг. Для користувача нічого не зміниться. Проте підтвердження цієї інформації на офіційному сайті «Одесаобленерго» немає. Заступник начальника Лиманської РЕМ у телефонній розмові з нами зазначив, що подібних пояснень прес-служба «Обленерго» не надавала. Отримайте і розпишіться. В Южному розпочався осінній призов до лав української армії. Відтепер южницям-призовникам повістку можуть принести голови правлінь ОСББ. І вже почали це робити. До такого їх змушують представники Южницького військомату. Голови ОСББ у своїй більшості з таким нововведенням не згодні. Кажуть, розносити повістки не в їх компетенції. 11 жовтня на чергове засідання комісії з фінансової підтримки ОСББ завітали представники військового комісаріату, аби роз'яснити про нововведення. Та діалог між двома сторонами перетворився в скандал.
Перед початком засідання головам правлінь ОСББ під розпис роздають повістки, адресовані жителям їх будинків. Робить це спеціаліст управління житлово-комунального господарства. Військкомат передав необхідні документи саме в УЖКГ. Голови правлінь такому сюрпризу не надто раді. В більшості люди здивовані та не розуміють, чому на них покладають такий обов'язок. Наскільки мені відомо, це повинні робити органи місцевої влади. Мы не являемся органами местной власти нияким образом, но нас вот, давайте вы еще и вот проходите вместо представителей военкоматов, полиции, давайте доставляйте нам ваших там призывников, которые живут. А призывники, как вы понимаете, или те, которые начинаются призывать, кто-то учится, кто-то где-то это, кто-то вообще может быть сидит под койкой дома. У нас забирают время рабочее наше, вот, ну, на повестке, на все эти вещи. Вместо того, чтобы мы занимались хозяйственной деятельностью, мы занимаемся работой, которую должен выполнять военкомат. У них есть военкомат, райвоенкомат, облвоенкомат есть. Есть паспортный стол у нас, в конце концов. Центр надания административных послуг у нас есть. Почему это должен делать представитель СББ? Віктору Самойленко передають документи з військкомату одразу для 9 будинків. Стільки ОСББ входить до асоціації, яку він очолює. За його словами, підпис поставив як підтвердження, що повістки отримав. Проте розносити їх мешканцям свого будинку не планує. Ми не ведемо облік воєнно-об'язаних. Тобто не знайти інформації взагалі. Ми цю інформацію беремо в ЦНАПі. Так воєнкомат теж може взяти її в ЦНАПі. Зачем робити ось ці... Ходи конями, я не знаю. Я не вижу в этом логики, не вижу в этом смысла. Нас жители избирали для того, чтобы мы решали их проблемы, для того, чтобы мы решали, ну, отстаивали их интересы. И вручать моим жителям повестки в военкомат, я не думаю, что это в интересах моих жителей. Мы будем вести диалог, конечно. У нас в ассоциации есть юрист, мы будем вести переписку с военкоматом, докажем им свою позицию и постараемся, чтобы все-таки они решили свою проблему со штатными единицами. Серед присутніх голів правлінь є ті, що вже провели роботу з призовниками свого будинку, отримавши повістки від військкомату у вересні. Люди неоднозначно реагируют, потому что они с уважением относятся к председателю, к правлению, и ну, достоверную информацию мы должны и обязаны давать. Мы могли, в принципе, это просто отписаться, ну, по-разному, наверное, все делают. Я, например, очень ответственный человек, поэтому я с людьми разговариваю, ну и по моему дому не особо много людей. Если есть какие-то проблемы, вы знаете, их лучше взять справки какие-то, да, прийти и просто объяснить. Потому что военкомат все равно не отстанет от этого вопроса, и он все равно будет. Так мало ко всему, они еще пришли и проверили квартиру, мой дом, да, и пришли ко мне, как раз сидела в офисе, а квартира была на первом этаже. Я смотрю, они пришли, насколько я достоверно дала информацию о том, что именно человек на самом деле призывник, но он лежал в больнице в областной, ему сделали операцию, я это все в акте отразила, и они пришли еще и проверили. Долучаються до засідання в міськраді і представники Южненського військкомату. Бере слово юрист комісаріату. Його виступ викликає шквал емоцій та низку питань від представників ОСББ. Голови правлінь впевнені, змушувати їх вручати повістки людям комісаріат законного права не має. Друга сторона апелює постановою Кабміну 921 про порядок організації та ведення військового обліку. В протистоянні настає кульмінація. Мы пытались создать с начала этого года, первое, создать рабочую комиссию. То есть ко всем обижкам ОСББ вы сюда добавили обиженного родственника? Нет, это не обижено. Вы сейчас пришли, смотрите, не обижаете, смотрите. Я попрошу меня не перебивать. Ужас. Пожалуйста, если вы пришли искать союзников, объясните людям, в чем смысл вашего обращения, какая нужна помощь. Или подготовьтесь юридически, чтобы вы смогли доказать. Доказать вы не смогли. Тогда еще не стоит. Вы будете хихикать не передо мной, а я вам объясню, где. Вопрос действительно спорный, судебная практика неоднозначная, законы ну, не совсем правильные. Мы пытались этот вопрос решить неоднократно, мы пытались выходить официально на исполком, потому что также было, не было конструктива в решении этого вопроса. Есть проблемы, есть как бы у людей проблемы, есть неадекватные люди нападают. Мы готовы принимать, но для этого мы не имеем права не задерживать ничего. У военной у Минобороны не предусмотрено для сотрудников проведение силовых операций на мирной территории. Мы можем прийти и предложить, пожалуйста, возьмите повестку. Мы действительно выходим всем военкоматам, мы вручаем тоже повестки время от времени. Но есть многие дома, закрытые кодами, закрытые домофонами. Мы не во все дома можем попасть.
есть действительно препятствия. Есть закон, который обязывает. Мы пытаемся этот закон реализовать через всех. Он несовершенен, но он закон. Мы сначала просили выполнять, а теперь мы действительно хотим потребовать этого от всех, потому что от нас требуют, и мы должны тоже от кого-то требовать. А от нас если... кто требует? Ну, смотрите, мы исполнители власти. На нас возложено государством. Мы, государство, с точки зрения юриспруденции, это орган принуждения. І ми не просимо, ми принуждаємо. Дійти домовленості з більшістю ОСББ військкомату не вдалося. В цей день у ЖКГ повернуло повістки, які вручити головам правління не вдалося, знову до військкомату. Лікарі, пекарі та електрики. Южненські роботодавці шукають профільних фахівців. 10 жовтня у міському центрі зайнятості відбувся черговий ярмарок вакансій. Із потенційними працівниками зустрілися представники близько 10 місцевих фірм та підприємств. Про ефективність особистих зустрічей роботодавців та шукачів дізнавалася Галина Говда. Будівельна компанія, пекарня, реабілітаційний центр. Свої пропозиції на ярмарку вакансій виставили близько 10 підприємств. Варіанти працевлаштування абсолютно різні. Та у роботодавців свої вимоги до потенційних колег. У нас строїться центр реабілітації комплексної, тому я думаю, що ми повинні набирати все-таки кадри педагогических работников, административных работников, которые будут нужны после того, как центр будет построен. Сейчас у нас есть вакансии врача-педиатра, врача-невролога, музыкального руководителя. Если кто может, приходите. Тих, хто прагне працювати та не має спеціальної освіти, деякі підприємства готові навчати. На сегодняшний день мы пекаря нам нужны и грузчики. Но, к сожалению, такие специальности не сильно пользуются спросом. Зарплата от 8400 у нас идет пекаря. К сожалению, это специализация, профильная должна быть специализация на сегодняшний день. Мы готовы обучать. Мы обучать готовы людей. То есть, если у человека есть желание, да, кое-какие есть способности к приготовлению, да, там, мы готовы обучать. Більшість шукачів теж надають перевагу роботі за власним профілем. Я бухгалтер, просто звичайний бухгалтер, поки що я не бачила цікавої вакансії. А наскільки складно взагалі знайти бухгалтера? Я не так давно стою на учеті, тому я ще не знаю. А що шукаєте? Що би мали зробити ваші вакансії? Ну, заробітна плата, в першу чергу, хороші умови праці, колектив. У мене є досвід десь в такій сфері, і я вирішила спробувати себе на баріважі, якщо вийде. А давно шукаєте роботу? Ну так, місяця два. Щоб вона була цікава, щоб я в неї була впевнена, що я зможу це виконувати ту роботу. І не на останньому місці, як кажуть, зарплатня. Я спробую, можливо, спробую на менеджера, але не впевнена. От, а по спеціальності я інженер-лаборант хіманалізу, і в мене є немалий досвід виконуваних робіт, але ну, хімія – це трошки не моє, тому що здоров'я не дозволило. За статистикою Южненського міського центру зайнятості, серед найбільш затребуваних вакансій залишаються технічні спеціальності. З гордістю в душі та болем на серці в Южненському музеї відбулася презентація тематичної виставки до Дня захисника України. Експонатами для експозиції послугували справжні речі, що використовувались бійцями в зоні бойових дій. Окрім того, експозиція налічує до 30 історичних фотографій. Дізнатися про значення цих речей прийшли учні АШГ. Оповідачами стали безпосередні учасники подій на сході України, волонтери та очевидці. З гостями виставки поспілкувалась і наша знімальна група. До Дня захисника України міський музей презентував особливу сторінку календаря по-южненськи. Тема 10-ї історичної сторінки – події в Україні з 2013 року по сьогоднішній день. У підготовці цієї 10-ї сторінки ми, як завжди, розпочали з відбору подій, які сталися в жовтні. Повірте, цих подій багато, як завжди, в Южному, оскільки життя суспільне і громадське, економічне, культурне, дуже насичене в нашому місті. Подій багато, вони цікаві, важливі, знакові. І все ж
Ми колегіально в своєму колективі прийшли до висновку, що необхідно нам змінити дещо концепцію цієї сторінки для того, щоб виокремити головну подію, яка пов'язана з жовтнем, яка пов'язана з Днем захисника України, який віднедавна відзначається 14 жовтня. Гостями виставки стали учні АШГ та учасники і очевидці подій на сході України. Учасники бойових дій, волонтери та очевидці з перших вуст розповіли, що відчувають, згадуючи ті дні. Ну, немножко було, звісно, грустно, тому що є события такі, які ведуть себе в грусть. Ну, молодежі, як би, треба знати про те, що є такі люди, які захищають, будемо говорити, цілісність України, і щоб вони жили в мирі і в спокійстві. Кожен експонат, це все практично пройдено через нас. Оно, конечно, есть воспоминания, есть грустные, есть веселые. Ну, как-то вот, я не знаю, вот, это личные как бы переживания, личная суета. Я поддержу своего товарища. Очень грустно в основном. Получилось больше грустных воспоминаний. Хотя война сама по себе, она не может приносить радость. И, ну, хотя бывало разное, правильно я говорю. В любом случае жизнь идет дальше. Люди, которые вернулись, им есть что рассказать. Люди, которые поддерживали здесь бойцов на фронте, им тоже есть что рассказать, как это все собиралось. И мы это видели, это мы слышали. Я думаю, детям необходимо это знать однозначно. Каждый экспонат, он знаком. Это все пройдено через руки, через сердце, поэтому двойственное чувство и как бы все знакомо просто. Експонати виставки – це живі предмети, які фактично вчора використовувалися в зоні бойових дій. Виставка налічує близько 30 фотографій, оберегів та листів. Представлені також елементи озброєння та екіпірування. Узнали про фронт нашего одноклассника Арсения, его отца, то, что он погиб, защищая нашу страну. В серпні на сході України під час обстрілу позицій Збройних сил біля Мар'їнки загинув український боєць з Южного Віктор Кандалюк. По завершенню служби він мріяв створити власний благодійний фонд. Розповісти більше про життєві етапи южниця прийшли його рідні та друзі. На момент, когда он уже поработал на ряд организаций, он понимал одну ситуацию, что нужно как бы создавать такой благотворительный фонд, который все могут непосредственно туда сделать какие-то внесения, но те люди, которые действительно помогают детям, кто в этом нуждается. То есть в его каких-то побуждениях, мыслях никогда не было, что эти деньги там присвоить, потратить на ненужды. То есть оно как бы должно было все целенаправленно быть. И была у него как бы идея такая создать благотворительный фонд, назвать его «Ты не один». Это как бы знак этого, того, что он приехал с этой идеей ко мне. В эту идею он внес как бы композицию по знаку зодиака «Я телец», он у нас лев. Тему благодійності та милосердя підтримали волонтери та громадські діячі. Тут зазвичай казати, що заслуга чиясь по волонтерству, не можна казати. Це люди. Це люди просто заряджали нас таким позитивом, такою енергетикою, коли приходиться бабуля до нас і приносить цей шар. Був нас ще ведмедик, вона зв'язала. Той ведмедик, ми навіть знаємо, кого він зараз і досі він є. Листи, які хлопці говорять, що з 14-го року ми яких передали, так вони досі їх і носять. Те, що казалось нам геть неможливе, ми це змогли зробити завдяки людям. Виставка триватиме в міському музеї до наступного місяця. Вже зараз зберігачі архіву готують 11-ту сторінку календаря з подіями листопада в житті Южного. Палац культури «Дружба» запрошує южниці відсвяткувати День захисника України та свято Покрови 14 жовтня о 12:00. На ганку перед палацом на всіх чекає урочистий мітинг, ігрова програма «Козацьке коло», концерт за участі колективів палацу та святковий ярмарок. І це була остання інформація цього випуску. Дякую, що були з нами. На все добре.